Існує хибна думка, що спосіб життя або соціально-економічний статус батьків та їх підхід до виховання можуть стати причиною розвитку аутизму у дитини. Але це міф, оскільки аутизм – це психічне захворювання, що виникає внаслідок порушень, які відбуваються в головному мозку людини. Справжніми ж причинами аутизму можуть бути генетичні відхилення, спадковість, надлишкове надходження в організм дитини важких металів та нейротоксинів, деяких ліків, особливо тих, які використовуються при загрозі переривання вагітності, порушення мозкової діяльності та обміну речовин. Наше головне завдання – підтримати, зрозуміти та адаптувати таких людей до соціального життя, адже вони потребують нашої допомоги.